Столтенберг заявив, що затримка з допомогою штатів Україні таки мала наслідки. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг стверджує, схвалення Палатою представників Конгресу США пакета військової допомоги Україні не було запізнилим, але затримка та, яка була, мала реальні наслідки. Хоча ми думаємо, що і велика ця затримка. Про це генсек НАТО сказав в інтерв'ю телеканалу MSNBC, повідомляє «Європейська правда». Столтенберг зазначив, що ситуація на полі бою в Україні є наразі дійсно складною, а все тому, що російські окупаційні війська, зокрема, мають перевагу в боєприпасах, тоді як українські сили змушені їх заощаджувати. Українці вже 4 місяці гірше озброєні. У росіян було набагато більше боєприпасів, а Україна була змушена нормувати їхнє використання. Ще не пізно, але, звичайно, затримка призвела до реальних наслідків. Українці відчувають нестачу в артилерійських снарядах у співвідношенні 1-5 і навіть 1-10, залежно від ділянки лінії фронту. При цьому українці продемонстрували величезну майстерність у захисті своєї країни. Захід також бачить, що через нестачу систем протиповітряної оборони Україна стала збивати менше ракет, якими РФ атакує українські міста. Він також прокоментував публікацію видання «Політіко» щодо можливої відправки додаткових військових радників до України. За словами Єнса Столтенберга, досі немає планів щодо бойової присутності НАТО в Україні. Однак країни Альянсу мають право допомагати Україні, і це не робить НАТО стороною конфлікту. Але, звичайно, у кількох союзників по НАТО є чоловіки, жінки у військовій формі посольствах, які дають поради, просто ось так, додав він. Республіканці погрожують Джонсону відставкою, пише CNN. Джонсону майже напевно доведеться покладатися на демократів у своєму порятунку, пише видання. Бачите, шоу продовжується. Шоу від оцих хворих на голову, зокрема, представниця республіканської партії Марджорі Тейлор Ушанка Грін заявила, що спікер Палати представників Майк Джонсон зрадив виборців республіканців після того, як конгресмени схвалили нову допомогу Україні і має піти у відставку. Не дивна від неї заява, в принципі, про це повідомляє нам CNN. Вона ж заявила, що якщо Джонсон не зробиться добровільно, то вона винесе це питання на голосування, або візьме, підніме Джонсона і винесе його вже з Палати представників Конгресу США. В неї взагалі якесь маніакальне ставлення до Джонсона і маніакальні вчинки і поведінки, як пропонують зробити її кабінет представництвом Путіна в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, да, її головною радницею Путіна. Спікерство Майка Джонсона закінчилося, каже вона, йому потрібно вчинити правильно, піти у відставку і дозволити нам рухатися вперед у контрольованому процесі. Якщо він цього не зробить, він буде звільнений, сказала Грін. Грін, правку якої до законопроєкту 8035, де голосувалася допомога Україні у розмірі 68 мільярдів доларів США, Грін пропонувала по всіх пунктах обнулити це до нуля, ну, не при собі людина. Вона повністю провалилася і підтримало найменше взагалі представників Палати представників Конгресу США. Грін додала, що вона не єдина, виявляється, хто дотримується такої позиції, або їй це здається. Якщо Грін та її прихильники виконають свою погрозу змусити голосувати за усунення його, тобто Джонсона, з посади спікера, то Джонсону майже, напевно, доведеться покладатися на демократів у своєму порятунку, пише видання. Трамп програв битву за Україну в Конгресі і тепер може програти вибори. Пише «The Atlantic». Окрім своєї пристрасної любові до Путіна, Трамп має ще чимало приводів дратувати республіканців. Дональд Трамп поступово втрачає вплив у республіканській партії, яскравим свідченням чого стало ухвалення пакету допомоги для України в нижній палаті Конгресу. Це також вказує на зростаючу ймовірність поразки Трампа на президентських виборах в листопаді цього року, пише видання «The Atlantic». Там зауважую, що Дональд Трамп беззастережно перебуває і домінував у республіканській партії протягом 9 років, хоча його погляди і риторика часто суперечили основам політичної платформи партії. Це, зокрема, стосувалося незрозумілої для решти республіканців любові Трампа до Росії і Путіна. Зрештою, Трампу вдалося запровадити в партії принцип: якщо хочеш мати його лояльність, стань ворогом для України. Саме цим пояснюється те, що традиційно лояльні до України республіканці тривалий час блокували нову допомогу Києву на догоду Трампу. Однак не лише позиція Трампа щодо України дратувала багатьох республіканців. На початку цього року Трамп зірвав двопартійну угоду щодо посилення кордону з Мексикою. Угоду, яка подобалася багатьом республіканцям. Через 3 місяці партія Трампа в Конгресі повстала проти нього, і не через особисту відплату якомусь диваку лояльному Трампу, а через одне з найдорожчих питань Трампа – його прихильність до Росії проти України. Принаймні так пише, так характеризує прихильності Трампа видання «The Atlantic». Однак голосування щодо зброї для України – це лише один з проявів великого процесу. Трамп поступово втрачає лояльність своїх партійців та електорату. Наприклад, на
внутрішньопартійних виборах кандидата президента, де всі конкуренти Трампа вже зняли свої кандидатури, частина виборців все одно голосували за зняті кандидатури, аби тільки не за Трампа. Також Трамп втрачає прихильність спонсорів, людей, які добровільно жертвують гроші на фінансування передвиборчої кампанії симпатичного їм кандидата. Зараз передвиборчий штаб Байдена має вдвічі більше грошей, ніж штаб Трампа, який ще нещодавно вважався майже гарантованим переможцем на осінніх виборах. Одночасно з тим поступово тануть ті проблеми Америки, на яких Трамп планував обскакати Байдена в листопаді, про що говорив Тізенгаузен буквально минулої години. Інфляція спадає, злочинність зменшилася, а міграційне питання дискредитував сам Трамп. Намагаючись на ньому їхати як на коні, він сам заблокувавши угоду, що мала вирішити його, і підставив собі підніжку. І це усе на тлі нових судових процесів над Трампом за його комерційні та особисті звитяги. Кожне з цих попереджень і неприємностей вибило Трампа з колії. Він здувся до такої міри, що більше не міг перешкоджати наданню допомоги Україні. В Конгресі Україна виграла, Трамп програв. І це може повторитися в наступному році, резюмує The Atlantic.